Борець вільного стилю Василь Михайлов із Тарутиного посів п'яте місце на других європейських іграх у категорії до 74 кілограмів. Це поки що найкращий результат спортсменів регіону на цих змаганнях. У сутичці за бронзову медаль Василь програв азербайджанцю Хаджимураду Гаджієву з рахунком 1-9. Як відзначив тренер спортсмена Андрій Панаїтов, свій головний шанс Василь втратив у півфіналі з турком Деміртасом Сонером. Також відзначимо, що на діях Михайлова в поєдинку за бронзу відбилася травма, якої він зазнав в одній другій фіналу. Відзначимо, що на чемпіонаті Європи цього року борець також посів п'яте місце.